Сьогодні на театральному майдані у Тернополі продовжили святкування Днів Європи в Україні. Його розпочали святковим концертом учасників художньої самодіяльності. Серед них – учасниця танцювального гурту Христина Храпун. Дні Європи для Тернополя дуже цікаво, оскільки приходить дуже багато цікавих заходів. І ми можемо себе проявити, дуже багато діток себе можуть проявити. Хто співає, танцює. Ну, і це дуже хороші такі заходи, які допомагають розвинутися в собі, відкрити якісь свої таланти. Тернополянин Віктор Гладкий побував на подібних заходах у Польщі та Естонії. Ми йдемо потихеньку в Європу. Я був і в Естонії, і дуже часто в Польщі. В Естонії, там в кожному місці є співоче поле, яке піднімає той дух, яке розвиває культуру і прищеплює дітям. Оце не поп-культуру, а власне національні традиції. Польща – це країна фестивалів. І на кожному фестивалі ми можемо побачити от той національний дух, який прививається. Це добре, що українці завжди запрошують нас на такі фестивалі. І, напевне, треба вчитись з того, як своє берегти. Василь Сухацький приїхав до Тернополя із Словаччини. В той момент я бачу ту Україну, що ми маємо культуру інших країн, бачимо ту культуру, йдемо до тої культури ближче, пізнаємо другі народи, які і національності людей, які миролюбні і хочуть того миру на землі. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини.